Неділя – це чудовий день, який чекають усі, щоб нарешті розслабитись, насолодитися домашнім затишком, відпочити від важких буднів та просто добре відіспатись. Втім, як зазначають вчені, тут теж потрібно знати міру. Тому в жодному разі не рекомендую цілий день проводити у вісні. Варто завжди бути у тонусі, і тоді гарний відпочинок вам буде забезпечено. Найголовніше для того, щоб добре відпочити і набратися сил, треба правильно провести цей день. Багато людей схильні лінуватися і переїдати у вихідні, лежачи на дивані, витрачаючи час на непотрібні речі, а даремно. Психологи радять у вихідні не сидіти вдома, а сходити у гості в кіно або прогулятися парком. Найкращий відпочинок перед довгим трудовим тижнем – це зміна обстановки і нові свіжі враження. І якщо ж все-таки вам не хочеться виходити на холод і підійматися з тепленького ліжечка, то просто вмикайте ранок по-київськи, ми обов'язково створимо для вас незабутній початок вашого вихідного дня, адже підготували безліч інформаційних сюрпризів. І, звісно, не обійдеться без наших гостей. Отож, першим до нас завітає тренер з публічних виступів Роман Лях, який відкриє основні секрети самопрезентації та дасть корисні поради щодо того, як правильно себе подати перед іншими. І завершувати наш ефір будемо музично, адже в нашій студії з'явиться народний артист України Іван Попович, який розповість про свій творчий шлях і, звісно, наостанок виконає українську народну пісню. А за прямі включення у нас відповідає наша завжди усміхнена Іванна Слободянюк, яка вже мчить ранковим містом, аби першою відвідати усі події, щоб потім обов'язково з вами поділитися усіма подробицями. Ну а ми ж пропонуємо вам теж вирушити у спільну мандрівку нашим ефіром «Ранку по-київськи». Нехай ваше пробудження у нашій компанії буде легким і приємним. Отож, стартуємо у жвавий ефір неділі. Традиційно ефір «Ранку по-київськи» ми розпочинаємо із добірки свіжої інформації. І насамперед про ситуацію на Донбасі. Російсько-окупаційні війська і далі порушують режим тиші. Напередодні, за даними штабу АТО, зафіксовано 12 випадків відкриття вогню по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 9 обстрілів. В районах Мар'їнки і Гнутового бойовики стріляли з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Поблизу Широкіного та Талаківки в бік українських підрозділів вели вогонь ворожі снайпери. А в Павлополі провокації проти сил антитерористичної операції бойовики здійснили, використовуючи ствольну артилерію калібру 152 мм та міномети калібру 120 мм. На Луганщині окупанти один раз вели вогонь з мінометів калібру 120 мм по захисниках Кримського. А на Донецькому напрямку, окрім мінометів, противник двічі цілив по Авдіївці з кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Міністерство закордонних справ України засуджує рішення російської сторони щодо неможливості передачі громадян України Олега Сенцова та Олександра Кольченка, повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ України. У відомстві зазначають, що ні Сенцов, ні Кольченко ніколи не зверталися до російських органів щодо оформлення російського громадянства. МЗС України категорично відхиляє аргументацію російської сторони щодо автоматичного набуття ними російського громадянства. Крім цього, у відомстві наголошують, що громадяни України, які проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, що добровільно не подавали клопотання про зміну громадянства, залишаються громадянами України. МЗС вимагає від російської сторони припинити незаконні дії щодо примусового визнання Олега Сенцова та Олександра Кольченка російськими громадянами, а також забезпечити їхнє безумовне звільнення та повернення в Україну. Літак іноземної авіакомпанії повернули в аеропорт Києва на вимогу СБУ, повідомляє прес-служба безпеки України. У відомстві зазначають, що такі дії були необхідні, оскільки спецслужби отримали інформацію про іноземного громадянина та, можливо, загрозу національній безпеці держави. Зокрема, на час отримання інформації іноземець вже перебував на борту повітряного судна, що готувався виконати рейс до Мінська. Літак, який пробув у повітрі кілька хвилин на вимогу СБУ, був змушений повернутися на летовище. Після процедури перевірки працівники спецслужби впевнили, що загроза національній безпеці локалізована. У відомстві наголошують, Служба безпеки України діяла і діятиме у рамках компетенції для забезпечення безпеки країни та її громадян.
У прифронтовій лікарні Авдіївки знайшли гранату, повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції України. У відомстві зазначають, що гранату РДГ-5 було знайдено у вбиральні і наразі правоохоронці встановлюють власника небезпечної знахідки. Зокрема, отримавши виклик, правоохоронці одразу прибули на місце події і вилучили гранату. Крім цього, під двері готелю у Мукачево підкинули вибухівку. Відомо, що адміністратор закладу знайшла небезпечний предмет та повідомила поліцію. Прибувши на виклик, правоохоронці вилучили саморобний механізм. У повідомленні йдеться, що ведеться розслідування, а подію трактують як замах на підпал. Експерти ЄС перевірили, як українські прикордонники втілюють міжнародні проекти, повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Зокрема, експерти ЄС розпочали аналіз виконання минулої концепції інтегрованого управління кордонами в Україні. Крім цього, на зустрічі обговорили план реалізації концепції за допомогою кращих європейських практик. Окрім того, визначено напрямки подальшої співпраці із спеціалістами ЄС, сплановано проведення консультацій з національними та міжнародними партнерами прикордонної служби України. Експерти прикордонної варти Республіки Польща відвідали навчальний центр Держприкордонслужби України, повідомляє прес-служба відомства. У Державній прикордонній службі зазначають, що члени делегації провели моніторинг майна, що було отримано начальним центром за останні 3 роки, а також ознайомились з результатами, досягнутими центром з питань вдосконалення навчального процесу. Крім цього, польські експерти перевірили готовність навчального закладу до пілотного проєкту «Нове обличчя кордону». Насамкінець делегати підписали програму підготовки персоналу у рамках цього проєкту та надали свої рекомендації представникам навчального центру. Нагадаємо, що конкурсний відбір на заміщення посад у відділах прикордонної служби Бориспіль та Краківець у рамках пілотного проєкту розпочнеться 20 лютого наступного року. Усі охочі зможуть взяти участь, а реєстрація анкет буде проходити тільки в електронному вигляді. Забирати майно через борги за комунальні послуги у людей не будуть. У цьому запевнили у столичній адміністрації. Але при цьому міська влада наголошує, за спожиті послуги таки потрібно сплачувати. Як варіант, киянам пропонують реструктуризувати борги. Це зробити нескладно, потрібно звернутися до центру комунального сервісу. У КМДА обіцяють бути максимально уважними до тих, хто потрапив у складні життєві обставини і не може погасити борги одним платежем. Водночас до тих, хто має статки та навмисно не сплачує комірне, вживають заходів. Он может обратиться, объяснить свои причины и заключить договор на отсрочку платежа. Он же является договором реструктуризации. Эту работу мы всегда проводили, всегда людям предлагали условия по реструктуризации. Мы будем максимально жорстко относиться до тех, кто має змогу оплачувати і навмисно не сплачує. Має декілька об'єктів нерухомості, в тому числі елітні автомобілі, і не сплачує просто тому, що не хоче. От в таких випадках наша позиція буде дуже жорсткою. На жаль, їх дуже в Києві багато. У столиці тривають масштабні ремонтні роботи дорожніх артерій. Зараз саме працюють над покриттям шляхопроводів на проспекті Науки та на Одеській площі. Якщо погода сприятиме, то до кінця року проїжджу частину планують відремонтувати і, відповідно, для автомобілістів побільшає простору. Потім візьмуться за тротуари та суміжні конструкції. Загалом шляхопроводи на проспекті Науки та Одеській площі не ремонтувалися ще з 80-х-90-х років, тобто від часу їх спорудження, кажуть київавтодорівці і озвучують поточні плани. Завершується там перший етап ремонтних робіт з капітального ремонту деформаційних швів на естакадній частині через Надніпрянське шосе на південному мостовому переході. Ну і в цьому році були виконані роботи з капітального ремонту гаванського шляхопроводу на проспекті Перемоги. До 6 листопада у рух автобусів маршрутів номер 114 та 115 вносяться зміни, повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київпастранс». Зокрема, у зв'язку із проведенням капітального ремонту вулиці Григорія Сковороди на ділянці від вулиці Волоської до Контрактової площі рух буде організовано за зміненими маршрутами. Детальніше ознайомитись із графіком та маршрутами громадського транспорту можна на сайті комунального підприємства «Київпастранс».
Ще один сквер відкрили у районі Райдужного масиву. Облаштували зелену зону на місці колишнього будмайданчика. Цей простір вдалося відстояти місцевим мешканцям. Проте на місці парку могла бути висотка. Адже свої дії забудовник з місцевими не узгодив та не провів громадських слухань. Народний протест призвів до того, що будівництво висотки зупинили. На ділянці довго залишалася захаращеною. За рік комунальники перетворили її на сквер з дитячим майданчиком, який на Райдужному дуже потрібний. Висаджено близько 3000 метрів газону, вже починає сходити газон. Близько 50 дерев, це і клени, і за меценатські кошти було висаджено павловні. Також за меценатські кошти відкрито дитячий майданчик. Вже цього року відкрито 30 скверів, всього 72 сквери цього року повинно бути відкрити. Тобто об'єктів, які капітально ремонтуються або нові створюються за останній час, 120 земельним ділянкам надано статус скверу. Це про щось говорить. Такими були останні новини. Станом на 8 ранку. Більше свіжої інформації в нашому ефірі вже менше, аніж за півгодини. Традиційно в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, увага на екран. Згідно з офіційним курсом Національного банку України, 1 долар коштує 25 гривень 66 копійок, євро – 27 гривень 93 копійки, а російський рубль – 41 копійку. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар – купівля 25 гривень 70 копійок, продаж – 25 гривень 99 копійок. Євро – купівля 27 гривень 99 копійок, продаж – 28 гривень 61 копійка, а російський рубль – купівля 38 копійок і 41 копійка продаж. Інформацію надано фінансово. Інтернет-порталом «Фінанси.UA». Загадкова Північна Ірландія містить в собі чимало чудес. Одне з них – дивовижна стежка гігантів. Здається, ніби невідомий скульптор працював тисячоліттями, щоб спорудити дорогу з кам'яних колон. Ця унікальна природна пам'ятка була внесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І з цим рішенням неможливо посперечатися. Це справді незвичайне природне явище, яке нікого не залишить байдужим. Воно нагадує гігантські сходи, що ведуть морську безодню. А насправді це величезні базальтові колони ідеальної форми, які справляють досить моторошне враження. Навіть не віриться, що вони створені природою, здається, що це справа рук якихось величезних і могутніх велентів сказки. Базальтові колони щільно прилягають одна до одної, утворюючи дорогу, яка тягнеться більш ніж на сотню кілометрів. Їхня точна геометрична форма і чітке вертикальне положення поставили в безвихідь вчених, які довгий час намагалися з'ясувати походження цього природного феномену. Однак все ж таки до однієї думки вони дійшли. Такі стежки гігантів утворилися за допомогою вулканів. У результаті швидкого охолодження лав утворились тріщини, і ось так виникли величезні колони, які сьогодні приваблюють тисячі допитливих туристів з усього світу. А от чи привабила сьогодні ранкова погода у столиці, знає наша журналістка Івана Слободянюк, яка вже з нами на прямому зв'язку. Іванно, доброго ранку! Що ж розповідай про свої температурні відчуття погоди у столиці вранці? Доброго ранку, студіо, доброго ранку, любі глядачі. Зранку був дощ, але зараз його вже на вулиці немає. Але про всяк випадок візьміть із собою парасольки. На вулиці, в принципі, тепло, але ручки все ж таки мерзли, тому вдягніть рукавички. І тоді ви будете перейматися, чи ви зможете змерзнути. І також по традиції я хочу розкрити таємницю одного імені. Сьогодні ми можемо привітати усіх Сергіїв, тому що в них сьогодні День Янгола. І трішки хочу розповісти саме про це ім'я. Сергії, вони врівноважені, відповідальні і дуже серйозні. Вони 100 разів подумають, ніж один раз щось зроблять. Тому вони дуже відповідально ставляться до кожної справи, до вибору роботи, до вибору навчального закладу, до своєї дружини, дівчини. Тому якщо ви у вас є такі знайомі, привітайте їх, різні люди. От, і можливо, ви сьогодні думали, як назвати свого синочка, тому якщо ви хочете, щоб він у вас був серйозним чоловіком, можете сміливо давати йому ім'я Сергій. А я вам бажаю гарного, позитивного та яскравого настрою на цілий день, незважаючи на погоду. Знайдіть гармонію в собі, і тоді ви знайдете гармонію між погодою і природою. Студія! Дякуємо тобі, Івано, за такі щирі та жваві емоції. Сподіваюсь, наші глядачі обов'язково дослухаються до твоїх порад. А от що ж прогнозують нам синоптики по всій території України, я
готовий розповісти вам просто зараз. Отже, мешканці Заходу сьогодні можуть потрапити під дощ. Синоптики прогнозують невеликі опади протягом доби. Температура повітря в день плюс 10 градусів, а вночі 3 градуси із позначкою плюс. Переходимо на північ нашої країни. Там сьогодні буде похмуро протягом доби без істотних опадів, але в Житомирській області синоптики прогнозують несильний дощ. Температурний стовпчик в день сягатиме до 7 поділок, вище нуля, а ніч буде ще прохолоднішою – 2 градуси тепла. Східні регіони України можуть насолоджуватись сонячним днем. Опадів синоптики не передбачають. В день ртутний стовпчик покаже 7 поділок вище нуля, а вночі вже буде морозець – мінус 1 градус. Мешканці півдня матимуть сьогодні похмуру погоду. Навіть сильний вітер не розжене хмари. Синоптики передбачають день без опадів. Температура повітря 11 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра покаже 4 поділки із позначкою плюс. Київська погода також буде хмарною. Синоптики передбачають дрібний дощик, тому збираючись на прогулянку, візьміть із собою парасольку. Температурні показники такі. В день плюс 5 градусів, а вночі буде 2 градуси із позначкою плюс. Ну а ми ж зичимо вам тільки гарної та позитивної днини за будь-якої погоди. Заварюйте собі смачненько гарячого напою і долучайтесь до нашої помаранчевої компанії «Ранку по-київськи», адже ми крокуємо нашим ефіром далі. Андрій, от ти часом не звертав увагу, що коли заходиш до магазину солодощів, от тобі у ніс відразу вдаряє аромат, і це зазвичай шоколад або ваніль. Ти знаєш, Катю, є таке. От ти тільки просто заходиш, і одразу потім в результаті виходиш з повними пакунками і з пакетами великими. Просто набираєш стільки, тому що цей запах тебе настільки захоплює. Огортає прямо, я б сказала. Ти знаєш, так, таке дійсно є, і виявляється, цей маркетинговий хід використовують не лише магазини, а й музеї. Для того, щоб поглибити враження від експозиції. Так, до прикладу, у Гданському археологічному музеї відтворюється запах міста під час ринкового дня. Цей аромамаркетинговий хід занурює відвідувачів в атмосферу середньовіччя та переносить їх на стародавні вулиці. Запах як експонат використовується в Індіанаполісі для доісторичної експозиції, що відображає природу нашої планети такою, якою вона була 65 мільйонів років тому. Аромат тропічного лісу, магнолії та сухої трави розпилюється за сигналом датчиків руху безпосередньо перед появою відвідувача біля експонату. В інших музеях різних країн світу для надання реалістичності використовуються більш звичні запахи, аромат свіжого домашнього хліба, піци та солодкої жувальної гумки. Не знаємо, чи застосовуватимуть наші музеї подібні аромат-методи для привернення уваги туристів, однак точно знаємо, що можна переглянути у їхніх виставкових залах. Тож культурна столиця – далі. Не знаєте, чим зайняти себе у вихідний день? Пропонуємо вам відмінно провести вільний час у заповіднику Межигір'я, вхід до якого тривалий час був обмеженим. Це унікальне місце славиться не лише своєю неповторною красою, а й історією, бо ж воно є одним з найдавніших центрів християнства на території України. З розповідей екскурсоводів ви дізнаєтеся про заповідну долину з гірським ландшафтом, де більше 7 століть стояв Межигірський монастир Запорізька Лавра, і про останнього кошового атамана України. Тож одягайте зручне взуття і беріть фотоапарати. Початок екскурсії о 15-й годині. Збір біля пам'ятника Григорію Сковороді, метро Контрактова площа. На вас чекатиме комфортабельний автобус. Розслабитися та відпочити думками ви сьогодні зможете, якщо завітаєте до звукової ванни. Це проект дзвонарної музики від гурту «Мірадзвон» і школи звуку «Дух Гімалаїв», які створять унікальне звукове поле для вашої глибокої релаксації за допомогою теплих вібрацій акустичних інструментів з усього світу. Кожен учасник в повному обсязі відчує на собі цілющу силу обертонного звуку. Усе, що вам необхідно для польоту – лягти, розслабитись і розчинитися в океані вібрацій. У програмі тибетські співаючі чаші, плоскі дзвони, гонги, трубчасті дзвони та інше. Вас чекають за адресою Новопечерський проулок 7 об 11-й годині.
Дітлахів та їх батьків запрошують сьогодні на найдобріше театралізоване шоу з елементами квесту, яке захопить та перенесе учасників у вир дивовижних подій, цікавих завдань та нестримних емоцій. Діти проходитимуть квест невеликими групами, виконуючи завдання та розгадуючи загадки, під час яких вони стануть учасниками справжнього захопливого шоу. Яскраві декорації, професійна гра акторів, цікавий сюжет і злагоджена командна робота – найкращий спосіб вивільнити нестримну дитячу енергію, побороти психологічні бар'єри та отримати незабутні враження. Усіх охочих чекають о 13-й годині на території комплексу ВДНГ. Усіх глядачів, яким припав до смаку спектакль «Занадто одружений таксист», сьогодні запрошують на прем'єру продовження історії «Занадто щасливий батько», яку написав сучасний майстер комедії, англійський драматург Рей Куні. За сценарієм зразковий громадянин Джон Сміт, маючи двох законних дружин, 15 років насолоджувався сімейним життям, аж поки його діти з різних сімей не познайомились один з одним в мережі інтернет. Ось тут у Сміта і почались серйозні проблеми. Як буде виплутуватись з них наш «Занадто одружений таксист», дізнаєтесь сьогодні о 12-й годині, якщо завітаєте до Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. Страшні в нього ікла і кігті страшнючі, в пащеці зубиська великі й гострющі. Такими словами лякала маленька мишка увесь ліс вигаданим жахливим Груфало, аж доти, доки і сама його зустріла. Чи вдасться хитрюзі й тут викрутитись? Приходьте і дізнайтесь. Слухати кумедну казочку у віршах Груфало Джулії Дональдсон будуть сьогодні у книгарні-кав'ярні «Моя книжкова полиця» о 12-й годині. Цю країну по праву вважають країною моди, пасти та пристрасті. Та й це ще не все. За словами фахівців, 60% культурної світової спадщини міститься саме в Італії. А також говорять, що у кожному регіоні Італії своє життя, кухня, традиції, ідеали, мова і тим паче культура. А от чи так це насправді, ми розпитаємо у Світлани Шмакової, яка наразі перебуває у місті Удіне, що в Італії. Доброго вам ранку! Доброго ранку, Київ, доброго ранку. Насамперед хочемо вас запитати, все ж таки, що, власне, потрібно і варто відвідати у цьому місті? Які є особливі місця і пам'ятки, можливо? Ви знаєте, це важке питання для мене, бо мені здається, Італія взагалі мені нагадує скриню із скарбами, яку Господь створив своїми власними руками. Ще Джузеппе Верді сказав, можете забрати у мене весь світ, залиште мені одну лише Італію, бо територія, на якій я проживаю, багатюща своєю історичною спадщиною, архітектурною, географічною, немає таких місць, які б я назвала нецікавими. А що в першу чергу? От куди йдуть туристи, коли приїжджають до вашого міста? Ну, ми знаходимося у зоні, яка називається Фріулі-Венеція-Джулія. І, звичайно, найцентральніше місце, яке відвідують туристи, це Венеція. Але, окрім того, є маса маленьких місць і містечок, де турист, якщо зійде із находженої стежини, не пожалкує абсолютно. От хоча б про кілька таких місць, які б я порекомендувала побачити. Так, так. Ну, по-перше, Удіне, наше місто, яке знаходиться у трикутнику між Словенією, Австрією і Італією. 20 кілометрів від Словенії, 54 від Австрії і Італія ось вона. Місто, якому близько 1100 років, яке розташоване по центру пагорб, який називають пагорбом Ахілеса. Пригадайте Ахілесову п'яту. Кажуть, що він насипав сам цей пагорб, коли підпалив аквілею, на яку дивився, і хотів любуватися оцим вогнищем. Від того і цей пагорб. На пагорбі розміщений замок 11 століття, де зараз знаходиться така оглядова площадка чудесна, з якої на 360 градусів відкривається чудесний панорамний вид. Окрім того, навколо Удіни ще багато місць, як надзвичайно цікавих для туриста. Обов'язково рекомендую Пальманова. Це місто-фортеця, яке побудовано у вигляді дев'ятикутної зірки і оточене валом і ровом. Воно до цього часу має населення тільки 3000 чоловік, воно не зростає. І його зберегли законсервованим таким, яким воно було на самому першозданному вигляді, так?
Так, в первозданному вигляді. Взагалі італійці з цього приводу великі естети, надзвичайні. І все те, що їм дісталося по праву від у спадок від попередніх поколінь, все консервується, зберігається, дуже, дуже ретельно вивішується на стіни чи складеться під скло. І таким чином зберігається для наступних поколінь. Чи віддали, до речі, в місті Пальманово, про яке я говорила, проживаючи 26 українців наших, хочеться сказати, що на всій зоні Фріволі нас близько 3 тисяч зареєстрованих, ну, а не зареєстрованих ще набагато більше. Що ж, ми дякуємо вам, пані Світлано. Насправді таке відчуття, що ми там вже побували. Я думаю, що ми з Андрієм якось вирушимо у мандрівку і теж зробимо таке ранкове включення біля пам'яток Італії. А я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з міста Удіне була Світлана Шмакова, яка розповіла про традиції та історію цього італійського містечка. Коли живеш у 21 столітті, важко уявити, що те, до чого ти так звик, колись не існувало. До прикладу, щоб прокинутися зараз, лише достатньо завести будильник на телефоні і все, ти встанеш у чітко визначений час. Або через 10 хвилин, або ще через секундочку. А ось раніше роль будильника виконували люди. Вони ходили певними заздалегідь запланованими маршрутами, стукаючи у вікна своїх клієнтів довгою палицею, кидаючи камінчики і волаючи, що є сили доти, доки вони не переконаються, що розбудили всіх, хто не хоче проспати роботу. Тепер таких людей називають хуліганами. А ще першим визначенням слова «комп'ютер», яке можна знайти у словнику за 1828 рік, є людина, яка веде розрахунки. Перш ніж ЕОМ стали машиною, це була людина, зазвичай молода жінка, яка займалася різними обчисленнями, адже хтось повинен був виконувати цю роботу. Звісно, що тепер у цього слова зовсім інше визначення. Ну, а от про те, яких фахівців у майбутньому замінять машини, роботи та гаджети, над яким ноу-хау розробники зараз працюють, юні столичні науковці, дізнавалась наша Івана Слободянюк. Науковий прогрес впевнено крокує вперед. Усе розвивається зі швидкістю вітру. Кожен день з'являється щось нове. Юні винахідники працюють над своїми ідеями, створюють нереальні на перший погляд речі, але їм це до вподоби. А коли займаєшся улюбленою справою, то отримуєш величезне задоволення. В інтернеті інформацію ми брали, ізучив огромний куски какой-то разрозненной информации, надо было это все собрать и вот сделать такую систему. Да, это было тяжело, но это было очень интересно. Наука та техніка активно прогресують, тому можна вигадати все, що завгодно. Було б бажання. Вот дома у меня, например, раньше не получалось выращивать растения, я забывала их поливать, у меня они болели. И тоже совсем чуть-чуть, казалось бы, технологий, аэрогидропоника, она же простая по конструкции и по начинке, вот, но получается что-то очень удобное. И вот прогрес, в общем-то, в таких мелочах, мені кажеться. Такі юні і такі розумні. В них багато ідей, очі горять і є стимул робити і творити. Попереду ще безліч проєктів, які ми зможемо побачити через деякий час. Думаю, як-то прийти к смарт-дому, щоб все-таки була якась еволюція, модернізація сучасних технологій. Далі планую працювати також в сфері воєнної індустрії, тобто хочу розробляти речі, які будуть сохранять жизни нашим военным. Наше зеркало – это такая себе веб-страничка, на которой есть определенные блоки, вот, виджеты определенные. И все это нужно было просто соединить вместе, реагировать на те команды, которые мне посылаются с сервера. Наука – це важко. Щоб розібратися в ній, потрібно дуже багато часу. Але винахідники кажуть, що якщо ти займаєшся своєю справою, то ні про яку в тому взагалі немає мови. Твой разум, якщо у тебе буде правильне мировоззрення, завжди буде віддихнувшим, тому що если правильно все делать, тебе не будет от чего устать. Лишь тело мышцы могут утомиться. Поэтому вдохновение может быть всегда. Главное, чтобы тебе нравилось этим заниматься. Якщо щось не вийшло, зупинись, подумай і зроби ще раз. Просто потрібно прийти до самого бажаного, і тоді буде чудовий результат. Настойчивость тут все. Вообще, как сейчас обычно в вузах читают какую-то программу, такой большой блок теории, и основным студентам непонятно, что с этим делать, они вообще теряют мотивацию, но поставьте просто
создайте какой-то проект и попытайтесь его сделать. И тогда все будет у вас круто. Лінь – двигун прогресу. Ми розвиваємося в направленні чудового майбутнього. Готові до нових винаходів людства. Світу ще є чим всіх здивувати. Головне – мати бажання та ідеї. Ось так швидко та непомітно промайнули перші 30 хвилин нашого ранку по-київськи. Утім, попереду маємо ще годину для того, щоб розповісти вам про все найактуальніше та найцікавіше. Про те, хто здійснив перший в Європі політ на аероплані та яка історія супроводжувала цей винахід, дізнаєтесь зовсім скоро. Звісно, не залишимо вас і без порад на день сьогоднішній. Їх вже зібрали для вас наші астрологи у лише достовірному гороскопі. Ну а ближче до 9-ї ми пропонуємо вам занотувати всі правила успішної самопрезентації. Про те, як вигідно подати себе перед іншими, нам розповість тренер з публічних виступів Роман Лях. Ми переконані, що наша розмова та його поради обов'язково стануть вам у нагоді, тож не перемикайте та далеко не відходьте, щоб нічого не пропустити. Доброго та бадьорого недільного ранку усім, хто залишається з каналом Європейської столиці. Дякуємо, що не перемикаєте та розпочинаєте свій день разом з нами. І не дарма, адже ми підготували для вас свіжу добірку новин, однак насамперед хочемо погортати сторінки історії, аби ви дізналися, чим прославився цей день в минулому. Отже, 23 жовтня, але 1906 року Альберто Сантос-Дюмон здійснив перший в Європі політ на аероплані. За 15 років до цього він вирішив зайнятися конструюванням літальних апаратів, важчих за повітря. Коли все було готове до випробування, Альберто, глянувши на свій винахід, сам не повірив, що така незграбна машина вагою близько 400 кілограмів зуміє відірватися від землі. Тоді він вирішив полегшити аероплан, прикріпивши до нього повітряну кулю. Але, на жаль, знову йому не вдалося піднятись вгору, адже величезна куля створювала такий опір, що аероплан просто повз по землі. Після цього довелось звернутися до фізики. Згідно з її законом, при достатній швидкості крила все ж створюють необхідну підйомну силу. І ось 23 жовтня 1906 року на очах численного натовпу Сантос-Дюмон запустив двигун, сів у пілотське крісло, дав повні оберти і його аероплан рушив з місця та став набирати швидкість. Величезний апарат, пролетівши 70 метрів, благополучно приземлився, чим справив величезне враження на всіх прихильників. А ми ж пропонуємо вам приземлитися на свої дивани і влаштуватися зручніше, адже ми вже маємо можливість перейти до новин сьогодення. Міністр охорони здоров'я Уляна Супрун відвідала міський онкологічний центр та зробила там обстеження на мамографії, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. За її словами, враження від візиту залишилось позитивними, адже якість надання послуг рівнозначна такій, як і в закордонних клініках. Крім цього, Уляна Супрун закликала жінок не зволікати і регулярно відвідувати лікарів-мамологів. Вона підкреслила, що це допоможе виявити рак молочної залози на ранніх стадіях та зменшити кількість випадків цієї хвороби серед українських жінок. У столиці ліквідовано 900 пошкоджень на тепломережах з початку опалювального сезону. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. За його словами, майже 500 пошкоджень відремонтовано зусиллями аварійних бригад «Київенерго», а ще понад 400 працівниками житлово-експлуатаційних дільниць міста. Посадовець наголосив, що комунальники щодня ліквідовують близько сотні пошкоджень тепломережі, оскільки під дією високих температур старі металеві мережі не витримують. Він закликав киян із розумінням поставитися до ситуації. Крім цього, заступник голови КМДА підкреслив, що на ліквідацію пошкоджень комунальникам відводять добу. Якщо ж роботи не були виконані, то оплата за тепло, коли послуга у будинку була відсутня, людям нараховувати не буде. У Київраді відбудеться брифінг щодо розвитку медичної галузі столиці та програми здоров'я киян, повідомляє прес-служба КМДА. Зокрема, захід пройде завтра об 11-й годині за участю заступника голови КМДА Миколи Поворозника та керівника апарату КМДА Володимира Бондаренка. Загалом під час прес-брифінгу будуть озвучені коментарі керівництва міста, офіційна позиція КМДА з нагальних питань медицини та інших питань життєдіяльності столиці.
Керівництво транспортної галузі Києва визначає можливості співпраці з японськими колегами, повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київський метрополітен». Зокрема, у рамках робочої поїздки фахівці ознайомилися з технічними параметрами токійського метрополітену, роботою депо, диспетчерських центрів, умовами машиністів та інше. Крім цього, на робочих зустрічах представники транспортної галузі Києва обговорювали з японськими колегами питання інвестування в закінчення робіт по Подільсько-Воскресенському мосту та залучення коштів на реалізацію проєкту по четвертій гілці підземки. Відомо, що японська сторона висловила серйозні наміри по дальшій співпраці у сфері розвитку громадського транспорту української столиці. Угорці Закарпаття – національна меншина, яка стала такою не внаслідок міграції чи переселень, а внаслідок політичних і воєнних трансформацій кордонів. За підсумками Першої світової війни під назвою «Підкарпатська Русь», регіон, у якому мешкали угорці, був включений до складу Чехословаччини. А за підсумками Другої світової війни під назвою «Закарпатська Україна» – до складу Радянської України. Отож, мешканці, який народився на початку і жив наприкінці ХХ століття, не покидаючи свій рідний край за своє життя, був громадянином 5 держав. Як така ситуація вплинула на їхнє життя та побут, а також які з історичних фактів нам ще й досі були невідомі, можна дізнатися з відповідної виставки, яка розташувалася у столиці, і яку вже відвідала наша журналістка Івана Слободянюк. Що ж, Івано, доброго ранку тобі. Розповідай, що представлено в експозиції та до якого числа її зможуть переглянути мешканці столиці. І знову доброго ранку, судді. Доброго ранку, любі глядачі. Я знаходжуся на адресу Хрещатик 2 біля Українського дому. І тут сьогодні останній день виставки угорців в Україні. Ця виставка має історико-етнографічний характер, і вона вперше за часи Незалежної України представлена саме у столиці. Отож, ви не можете пропустити цієї виставки. Приходьте, дізнавайтеся щось нове. Я не буду розкривати всіх секретів Каті та Андрію, тому що я вважаю, що кожен повинен прийти і побачити це на власні очі. Оскільки, якщо почнеш розповідати, люди подумають, що вони вже все знають. А ми повинні розвиватися разом. Отож, виставка працює з 10 до 18 години. І хочу наголосити, що вхід вільний. Отож, усі бажаючі, не пропустіть цю подію у столиці. Прокидайтеся сьогодні та завітайте до виставки угорців в Україні. І дізнаємося з вами ось разом щось нове, оскільки кожного дня ми повинні для себе відкривати щось цікаве та корисне. Студія. Так, виставка розташувалася майже в центрі нашого міста, в центрі нашого міста, тому я думаю, що всі, хто сьогодні прийде гуляти Хрещатику, мають обов'язково туди завітати. Я ж нагадаю, що про виставку угорців в Україні, яка розташувалась в Українському домі, нам розповіла наша журналістка Івана Слободянюк. Настала вже та пора року, коли температура повітря за вікном починає поступово знижуватись. Мабуть, кожен зараз задається запитанням, як зігрітись, якщо ви часто і довго перебуваєте на вулиці. Насамперед, у холодну погоду дуже важливо одягатися по погоді. Це означає, що про красу, коли температура знижується, варто тимчасово забути. Рекомендується одягати одяг з натуральних тканин. До речі, кольори теплих відтінків прибирають дискомфорт при холоді. Червоний колір одягу робить його візуально більш теплим. Сині і блакитні кольори генерують сигналом про холод прямо у мозок. Отож, на це слід звертати увагу. Та й взагалі, як зазначають лікарі, у результаті тривалого перебування на холоді може розвинутися переохолодження організму, наслідки якого бувають дуже серйозними. Утім, наші журналісти вирушили відшукати кілька основних порад. Отож, про те, як та чим зігріватися у холодний період, дізнаєтеся у нашому наступному сюжеті. Настала пора, коли, щоб не змерзнути, треба вдягати на себе найтепліші речі, іноді навіть в декілька шарів, та не виходити з дому без головних уборів та рукавиць. Проте не всі ще готові так утеплюватись, і часто це призводить до переохолоджень. Кияни та гості столиці мають свої способи, як зігрітись, та діляться з нами. Якщо був дощ, то ми спочатку сушимо своє взуття, а потім ми в гарячу постіль, гарячий чай, мед, телевізор, і це все так зігріває, дуже класно. І найголовніше, перше, це бути в хорошому настроєнні. Позитивно относиться. Второе – это тонизирующие напитки, никакого алкоголя. Чай, мате, значит, то есть то имбирный чайочек. Теплым чаем, не знаю, пуховик вдягаю. Дома чай, дома хороший якийсь, добрый чай.
тепленький, гарячий, під ковдру. Дома я зігріваюсь, в мене є махрова піжама, роблю собі гарячий чай або каву. Лікарі погоджуються, що гарячі напої, тепла ванна та ковдра – дійсно найкращі методи зігрівання. Нагадують також, що можна попарити ноги у розчині води з гірчицею або натерти тіло спеціальною маззю із зігріваючим ефектом. Серед напоїв радять обирати саме чай, додаючи до нього інгредієнти за смаком. І застерігають, алкоголь краще не вживати, особливо на вулиці. Алкоголь, він може добре зігріти, але він, по-перше, шкідливий для організму, по-друге, коли людина вже вживає багату кількість алкоголю, вона вже не може критично віднестися до свого стану. І вона може просто замерзнути. І такі випадки дуже часто трапляються. Людина гарно випила алкоголь і замерзла десь там в полі. Треба тепло вдягатись і не перевіряти організм на витривалість, наголошують експерти. А тим, хто вимушений довго знаходитись на свіжому повітрі, радять хоча б час від часу заходити в тепле приміщення і не стояти в статичному стані, а навпаки більше рухатись, щоб не було обмороження. І розповідають про перші ознаки цього явища. Шкіра міняє колір, вона може стати білою, потім вона може посиніти. І навіть після того, як людина вже прийшла до теплого приміщення, оточуючі бачать оту змінений колір чи кінцівки носа, чи кінцівок пальців. Оце і відчуття. І відчуття, коли вони починають спочатку боліти, а потім інколи люди просто не відчувають їх. У цьому випадку варто не займатися самолікуванням, відзначають спеціалісти, і категорично забороняють всілякі розтирання, особливо спиртом та снігом, адже вони можуть призвести до фатальних наслідків, наприклад, ампутації кінцівок. Тому краще, не зволікаючи, звернутися до медичних працівників. Бережіть себе та будьте здорові! Як казав австралійський письменник Алан Піс, у вас ніколи не буде другого шансу справити перше враження. Справді, з цією думкою не можна не погодитись. Будь-яка взаємодія між людьми починається зі знайомства. І від того, наскільки добре воно пройшло, залежить її подальший розвиток. Навряд чи хтось сперечатиметься з тим, що вміння правильно подати себе в суспільстві відчиняє багато дверей. Люди, що володіють навичками самопрезентації, швидше і простіше знаходять друзів, супутників життя і, звичайно, роботу. Однак для цього потрібно знання і правила. Певні знати. Отож, про те, як вигідно себе представити перед суспільством, нам розповість тренер з публічних виступів Роман Лях. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії. Ну, і ми вже сказали про те, що самопрезентація така річ, яка потрібна кожному. За допомогою чого можна себе презентувати? Здравствуйте. Ще раз, доброе утро. Безусловно, презентовать себя необходимо правильно и красиво, чтобы люди, которые слышат вас впервые, они смогли каким-то образом вас с чем-то ассоциировать, запомнить и выделить именно конкретно вас. Безусловно, к себе очень сильно располагает легкая полуулыбка, которая сразу у собеседника вызывает чувство покоя и доверия. И очень важно употреблять этот инструмент. Он на самом деле является не просто в самопрезентации, а в принципе в коммуникации людей очень важным. Безусловно, необходимо хорошенько продумать вообще и понять свои очень сильные стороны, чем вы действительно гордитесь, да, чем вы можете зацепить и какой вы можете человеку оставить маячок, за который он будет цепляться, вспоминать вас и точно знать, что вы – это вы, и вот вы в этом деле очень большой что профессионал. Что это может быть, до речи? Так, это могут быть, например, какие-то профессиональные достижения, это может быть какая-то очень необычная фамилия. То есть любые вещи, которые у человека могут с чем-то ассоциироваться. Да? Повернутая увага. Да, безусловно. Есть, знаете, так называемый прием презентации в лифте. Да? Когда, условно говоря, у вас есть всего 30 секунд, пока едет лифт с верхнего этажа до нижнего, и вам за эти 30 секунд необходимо с человеком, с которым вы зашли в лифт и который очень важен для вас, познакомиться и провести на него впечатление таким образом, чтобы он или купил вашу услугу, или предложил вам дальнейшее сотрудничество, или каким-то образом стал вашим партнером или другом дальше. И вот что в эти 30 секунд вы скажете,
Будете вы вспоминать, как вас зовут, или вы действительно красиво о себе расскажете и представите себя, будет зависеть дальнейшее ваше взаимоотношение. Ну, такими навичками людина може володіти з дитинства, чи це потрібно все ж таки, це ті речі, над якими потрібно працювати, удосконалювати їх і освоювати певні правила? Безусловно, всі речі, які касаються публічного виступлення, це дуже прості на самом деле речі, але вони требують постійної тренування, і тільки чоловік, який має максимальное количество выходов на публику, выходов к аудитории, и он осознанно это делает, он может разбирать шаг за шагом, что происходит с ним, какие у него внутри происходят процессы, как ему эти процессы улучшать для того, чтобы свою презентацию, свое выступление делать еще более интересным и увлекательным. Как можно это тренировать? Вот какие можете дать порады? Безусловно, сразу первый вопрос касается того, что слушатели или зрители ваши, да, на 55% считывают информацию с вас только лишь потому, как вы выглядите, как двигается ваш внешний вид, да, ну, встречают по одежке, как говорится, это действительно не просто так придумана пословица. И то, что вы, то, как вы говорите, люди воспринимают нас почти 40%, и только лишь смысл вашей речи на 7% воспринимается. Поэтому первостепенно это визуальное ваше внешнее спокойствие и уверенность. Для того, чтобы визуально быть уверенным и спокойным для слушателей, есть тоже ряд необходимых и ряд конкретных вещей. Это элементарно распрямленная осанка и прямая спина. Да? В дикой природе вожак стаи всегда должен быть с развернутой грудью, показывая, что он здесь главный. Когда человек на сцене с таким же, или на какой-то аудитории с таким же разворотом груди, по крайней мере, с ровной спиной, то он воспринимается как уверенный в себе человек и лидер. На ментальном уровне, на уровне подсознательном. Безусловно, еще есть ряд, набор всевозможных вещей, которые образ удачно выступающего человека разрушают. Это когда человек что-то теребит в руках, постоянно поправляет волосы, не знает, куда деть руки, прячет их в карманы, складывает в какие-то неудобные позы, ходит, глаза бегают его по залу, по аудитории, и куда-то он смотрит в потолок или в пол, и совсем не держит визуальный контакт с людьми. И вот эти все вещи, они складываются вот в некий набор нужных и правильных вещей, которые, улучшая которые, осознанно понимая, что вот здесь есть такой нюанс, вот здесь мне нужно смотреть на свою аудиторию, смотреть на людей, видеть их глаза. Якщо людина так знає, що в неї є ось такі проблеми, як їй над собою попрацювати? Очень просто. Только лишь выступая и каждый раз делая акцент у себя в голове на том, что сегодня я постараюсь сделать акцент на, например, визуальный контакт со своей аудиторией. Я постараюсь видеть людей, которые есть, общаться непосредственно с ними, а не с каким-нибудь углом на потолке или с плинтусом. И вот только так, ставя себе небольшие такие коротенькие чекпоинт-задания и выполняя их, и, опять же, понимая, какие есть внутри проблемы и нюансы, что происходит внутри с организмом, какие есть блоки, зажимы и страхи и все прочее, только лишь осознавая их и по кусочку улучшая, можно собрать в итоге целостный образ, который уже будет Якщо ми, наприклад, зібрали себе там до кучки, так, да. І ми вже готові виступати зовні на публіці, як прибрати ось ті всі такі мілкі нюанси, які може виказати наша мова? Слова-паразиты, например, да? Слова-паразиты – очень интересная вещь. Почему они происходят? Мозг человека устроен таким образом, что когда он делает паузу, когда человек замолкает на небольшую паузу, для мозга это сигнал о том, что что-то происходит не так, и что нужно скорее эту паузу чем-то заполнить. И мысль, как правило, может быть, еще не созрела и еще не сформировалась в предложении. И организм тогда выдает какой-то звук, который мозгу дает успокоение, что сейчас речь продолжает звучать. В частности, это, как правило, происходит в таком формате. Здравствуйте, сегодня я расскажу вам вот о чем. И вот это «э» и есть как раз-таки возможность для мозга понять, что организм еще продолжает говорить, что все окей. И с этими словами-паразитами большой бой, и всегда с ними проблема. Здесь вопрос в том, что делать паузы.
и пауз этих не бояться. Не бояться. Да, абсолютно верно. И вообще, в принципе, бояться не стоит, потому что там, где есть страх, там нет места свободе, нет места импровизации, нет места легкости. Власне, про це хочемо також поговорити, тому що, звісно, всі знають, що здебільшого люди, коли виходять на певний публічний виступ чи спілкуватись з великою аудиторією, то в них проявляється такий от страх і певний зажим. Як цього уникнути? Ну, от смотрите, скажу по себе. Я сейчас тоже пришел к вам в студию, и я, безусловно, тоже волнуюсь, потому что здесь стоят камеры, здесь есть еще другие люди за кадром, здесь есть вы, здесь есть аудитория, которая смотрит нас, и, безусловно... Незвучная обстановка для вас. Абсолютно, абсолютно, да. И на меня это тоже накладывает некий уровень волнения, и я тоже переживаю. Но так как я уверен в том, что я говорю, потому что я знаю, о чем я говорю, я эксперт в этом деле, для меня... Остальные факторы, вот эти волнения, посторонние люди, аудитория большая, они, для меня, они уходят на задний план, потому что мне важно сейчас для вас то, что я знаю, логично и понятно донести. Собственно говоря, я делаю акцент не на том, что я волнуюсь и переживаю, как я выгляжу, что у меня на лице здесь и во что я одет. А я делаю акцент на том, что я пытаюсь вам эту мысль, которая есть у меня в голове, донести простыми и логичными словами. Якщо ми вже перейшли до публічних виступів, то, власне, я так розумію, що все-таки до публічних виступів варто досить такий довгий процес підготовки провести. Безусловно, безусловно. І вообще, в принципі, імпровізація як такова возможна тільки після підготовки. І вообще, імпровізація, я считаю, що це супер экспертность в своем деле. Человек не может просто так взять и начать о чем-то вещать харизматично, легко. Практика. Это однозначно только практика. И когда, чем больше этой практики, тем легче выйти вот в эту импровизацию, тем легче добавлять какие-то сравнения, тем легче отпустить свой мозг, отпустить свое воображение и вот дать ему в домашних умовах, как можно это сделать? Как научиться импровизировать? Ні, як навчитися говорити на публіці, як перестати боятися і зробити себе фахівцем у тому або іншому питанні? Так, як перестати боятися, це теж дуже такий основний, пожалуй, питання. Як перестати боятися, як перестати труситися всім тілом, щоб горло не пересихало, язик не відвалювався і все проче. Градус волнения, который существует у нас перед публичным выступлением, можно неким образом ослабить. Волнение все равно никуда не уйдет. Мы люди из плоти и крови, и у нас нервное окончание присутствует. Не волноваться невозможно. Просто градус волнения можно немного снизить для того, чтобы та энергия, которую мы теряем при волнении, вот просто уходит она в землю, чтобы направить ее на ту публику, на тех людей, с которыми вы ведете беседу. Для этого элементарно необходимо нашему телу, физическому телу, дать некую разминку, дать некий всплеск физически для того, чтобы кровь побежала по жилам, и тогда уровень волнения, он снизится, потому что ваше тело включится. Это один из основных вообще инструментов коммуникации, в принципе, тела. И когда мы его включаем специально, когда мы его разминаем просто буквально... Просто сделать физическую зарядку? Да, просто физическую разминочку сделать небольшую, буквально несколько движений, каких-то разогнать кровь, почувствовать себя свободно, сбить эти оковы, которые накладывают уже волнение. Я стоял сейчас перед тем, как зайти к вам в кадр, я тоже волновался. И я понимаю, что если бы я сейчас сделал какую-то разминку физическую, у меня бы вот это волнение, которое сковывало немножко, оно бы... Вы прослабились. Да. Оно би мене розслабило, оно би ушло. Соответственно, це перший... Ми дякуємо вам за такі поради. Я сподіваюся, обов'язково всі дослухаються до них. Я ж нагадаю, що у нас в гостях був тренер з публічних виступів Роман Лях, який відкрив нам основні секрети самопрезентації та дав корисні поради щодо того, як правильно себе подати перед іншими. Напередодні у столиці стартував 46-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Відкривала захід стрічка «Життя» за твором Ї-де Мопассана. Усього ж планують показати близько 200 фільмів. На урочистому відкритті побували наші журналісти. У вечірньому вбранні на червоній доріжці відкриття чи не найпопулярнішого українського кінофестивалю розпочалось, як завжди, вишукано. Чимало акторів долучились до старту «Молодості». Час не стоїть, все йде, тільки щоб ми не запізнювалися з ним. Поки що українське кіно запізнювалося, а трошки, от бачите, стало вже підніматися. І слава Богу, що, наприклад, з вересня місяця 16 картин повинні було вийти до Нового року, і часть картин тут буде представлена на. Це дійсно особливий стан душі, тому що в такій ситуації країна сьогодні переживає дуже відповідальні часи для себе. І все ж таки фестиваль триває і набирає обертів, і дуже складно, я знаю, тримати саме такий рівень.
Пишаються заходами організатори. Цьогорічний фестиваль налічує близько 200 фільмів. Свій короткий або повний метр представлять режисери майже з 60 країн світу. Зокрема, інтригують вітчизняними прем'єрами «Історія рук» та «Мустафа». Я дуже радий, що наші молоді кінематографісти звертаються сьогодні до дуже болючих тем і дуже важливих тем. Зростає нове покоління, яке будує нову Україну. Молодість, в першу чергу, визначна подія для столиці. Уже не один рік місто підтримує кінофестиваль. Цьогоріч Захід навіть може похвалитися соціальною складовою. Протягом всього кінофестивалю у наших муніципальних київських кінотеатрах будуть відбуватися безкоштовні покази для людей більш поважного віку. Абсолютно безкоштовно. Про цю програму можна дізнатися на сайті кінофестивалю. Київ продовжує гостювати цей кінофестиваль, не втрачає зв'язок. І я переконаний, що це так дуже добрий туристичний привід відвідати Київ, тому що всі ми пам'ятаємо наше гасло «Все починається в Києві», так само кінофестиваль «Молодість». Програму фестивалю можна побачити на офіційному сайті. Кінопокази 46-ї «Молодості» для кіногурманів завершиться 30 жовтня. Тим часом на нашому студійному годиннику вже 9 ранку, а отже традиційно у цій порі свіжа порція новин. На Донбасі проросійські найманці продовжують порушувати режим припинення вогню, застосовуючи міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. За даними штабу АТО, за минулу добу позиції наших захисників 33 рази зазнали обстрілів з боку терористів. На Маріупольському напрямку зафіксовано 22 провокації протисил антитерористичної операції. В районі Мар'їнки та Красногорівки противник використовував міномети 82-го та 120-го калібрів, гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю. Поблизу Павлопіля обстріли з боку бойовиків тривали зі ствольної артилерії калібру 152 мм та мінометів обох калібрів. А в напрямку Талаківки, Гнутового та Широкіного вів вогонь ворожий снайпер. На Донецькому напрямку відбулось 8 обстрілів. В Новгородському та Нижньолозовому російсько-окупаційні війська застосували проти українських воїнів вогонь БМП, міномети калібру 82 мм, а у Луганському і Зайцевому – міномети 120-го калібру. Представники Сил оборони Естонської республіки відвідали з робочим візитом центр розмінування, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Зокрема, під час візиту закордонна делегація ознайомилася з основними завданнями центру, організацією підготовки та виконання завдань із знешкодження вибухових пристроїв. Крім цього, естонські колеги мали змогу оцінити матеріально-технічну базу, відвідавши заняття з саперами, водолазами та розрахунками мінно-розшукової служби. На зустрічі сторони обговорили план військового співробітництва, а естонські колеги запропонували українцям створити спільний навчальний курс розрахунків мінно-розшукової служби та водолазів. Прикордонні експерти вивчають новації криміналістичних досліджень, повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Зокрема, співробітники прикордонної служби взяли участь у роботі міжнародного семінару. Загалом учасники заходу обговорили методичне забезпечення, структуру методик судових експертиз, зразки висновків судових експертів, можливостей окремих видів криміналістичних досліджень та багато іншого. У повідомленні йдеться, що семінар сприяв підвищенню професійної майстерності експертів-прикордонників, обміну науковою інформацією та організації роботи Державної прикордонної служби України на рівні кращих європейських зразків. Вінницька твердопаливна котельня доводить, що газ не єдине джерело тепла, повідомляє Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Зокрема, переведення на альтернативні види палива для виробництва тепла зменшить газові залежності та покращить економіку. У відомстві зазначають, що завдяки альтернативним видам опалення Україні створюються ринки виробництва та споживання твердопаливного палива, з'являться нові робочі місця, збільшується надходження до місцевих бюджетів. Наразі представники бізнесу, теплопостачальних підприємств та експерти ознайомилися з проєктом альтернативного виду палива у сучасному місті, обговорили технічні аспекти роботи та законодавчі ініціативи. Спецслужби затримали адміністратора сепаратистських спільнот у соцмережах, повідомляє прес-служба СБУ. Зокрема, чоловік, що працював на окупанта, поширював підготовлені в Російській Федерації статті, фото, відео та карикатури. Загалом контент спрямований на дискредитацію нашої держави та армії та на популяризацію терористичних організацій ДНР, ЛНР та злочинну пропаганду входження України до складу Росії. Крім цього, спільник терористів інформував своїх кураторів про соціально-політичну обстановку, готовність населення до акції
протесту, пов'язаних з підвищенням тарифів на ЖК-послуги. Правоохоронці встановили, що затриманий вивчав ймовірність проплачено російськими спецслужбами тарифного майдану з метою дестабілізації ситуації в регіоні. Наразі тривають слідчі дії. Фальсифікований алкоголь продовжує вбивати українців. Постраждало 143, а померло вже 66 осіб, повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції. Зокрема, минулої доби правоохоронці отримали повідомлення, що у лікарню Мелітополя доставили чоловіка із діагнозом отруєння сурогатними алкоголю. Наразі проводиться оперативна перевірка. Нагадаю, що раніше у Харківській області правоохоронці затримали трьох власників магазинів, де продавався неякісний алкоголь. Прокуратура Харківської області встановила особу виробника сурогатного алкоголю і затримала його. У підозрюваного вилучили понад 4 тонни технічного спирту та обладнання для виготовлення сурогату. У двох областях України зареєстровано загибель свиней від африканської чуми свиней, повідомляє прес-служба Держпродспоживслужби. Зокрема, в Одеській та Хмельницькій областях від спалахів хвороби в домогосподарствах гинуть свині. Діагноз було встановлено при дослідженні відібраних проб біоматеріалу. У повідомленні йдеться, що для локалізації та ліквідації спалахів АЧС на місцях проведені засідання державних надзвичайних протиепізоотичних комісій. Загалом на засіданнях затверджено план з ліквідації АЧС, визначено межі епізоотичних осередків, зон захисту та нагляду. Вживаються заходи. Обвал школи у Василькові міг бути зумовлений проривом тепломережі, повідомляє прес-служба Національної поліції у Київській області. Зокрема, спеціалісти не виключають, що безпосередньою причиною міг стати прорив у мережі теплопостачання. Однак причини виникнення аварійної ситуації поки невідомі. Остаточної версії наразі ще немає, однак спеціалісти звернулись з відповідними запитами у містобудування та в архітектурні організації. Взяли зразки цегли, а також суміші, з якої будувалась школа. Для того, щоб встановити, чому виникла аварійна ситуація через недбальство, помилку при будівництві чи нецільове використання коштів, які б мали бути спрямовані на ремонт школи. Контрактову площу у столиці планують зробити пішохідною, повідомляє прес-служба департаменту містобудування та архітектури. Зокрема, на зазначеній території реалізують проект, що переміг у конкурсі на найкращу концепцію благоустрою контрактової площі. У відомстві зазначають, що капітальних втручань у міське середовище не буде, але архітектори зроблять акцент на розвитку пішохідної та велосипедної зон та освітлення. Загалом благоустроєм контрактової площі почнуть займатися 24 жовтня і завершать перед початком пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Напередодні у Києві стартував осінній трі-челендж «Посади дерево». 15 ялівців горизонтальних, 20 псевдосугів та стільки ж ялинок висадили у парку партизанської слави. У перший день акції «Зелене господарство» запрошує киян і надалі долучатися до толок. Графік їхнього проведення можна побачити на сайті «Зеленбуду». Таким чином комунальне об'єднання продовжує повертати Києву статус найзеленішої столиці Європи. Це акція з «Зелене Києва». Да? В першу чергу ми хочемо показати, що ми змінюємо стратегію. Стратегію на заміну дерев листяних на вічно зелені. Щоб і взимку, і влітку, і восени наш Київ був зеленим. Плануємо за наступні 5 років збільшити кількість вічно зелених дерев в Києві висадку до 70%. Столичний зоопарк офіційно став кандидатом у постійні члени Європейської асоціації зоопарків і акваріумів, повідомляє прес-служба Київського зоологічного парку загальнодержавного значення. Зокрема, ЄАЗА – найбільше зоологічне об'єднання Європи, яке налічує 340 зоопарків та акваріумів у 41 країні. Крім цього, у прес-службі зоопарку повідомили, що знайомство із маленьким бегемотом у зв'язку із погодніми умовами перенесено на весну. Зазначається, що бегемотиха освоїла та відкликається на прості прохання доглядачів українські харчі, які прийшли сюди. Зокрема, нині вага красуні вже близько 300 кілограмів, а енергетична поживність її щоденного раціону становить майже 20 тисяч кілокалорій. Українські спортсмени Михайло Романчук і Дарина Зевіна завоювали 5 медалей на Кубку світу з плавання. Як повідомила прес-служба Національного олімпійського комітету, Михайло Романчук здобув 2 золоті нагороди на дистанції 400 метрів і 1500 метрів вільним стилем. Дарина Зевіна завоювала срібну нагороду на дистанції 200 метрів на спині та 2 срібні на дистанціях 50 метрів і 100 метрів на спині. Що ж, такими були останні новини станом на цю годину. Далі за свіжою та актуальною інформацією стежте разом із СТН. Підсумковий випуск чекає на вас о 21-й годині.
До завершення нашого недільного ефіру залишається зовсім небагато часу, втім наостанок ми приберегли для вас найцікавіше. Отож, у фінальні хвилини нашої програми поговоримо про таке. Що підготували для мешканців та гостей столиці організатори головної кіноподії року та які заходи можна відвідати на фестивалі «Молодість» вже сьогодні під час прямого включення нам розповість наша Івана Слободянюк. Ну а завершувати ефір будемо музично, бо ж до нашої студії завітає народний артист України, співак та композитор Іван Попович, з яким не лише поговоримо про його творчий шлях та плани на майбутнє, а й заспіваємо українську народну пісню. Тож обов'язково дочекайтесь на його появу у нашій студії. Напередодні у столиці відбулась головна кіноподія року. Стартував найбільший сучасний кінофестиваль в Україні «Молодість», який об'єднує талановитих режисерів, акторів, продюсерів та, без сумніву, привертає увагу публіки. На кіноманів чекає насичена програма, оскільки цьогоріч організатори отримали рекордну кількість заявок на участь. Також засновники зазначали, що вже 46-й міжнародний кінофестиваль «Молодість» буде набагато масштабнішим, ніж до цього. Отож, про те, що цікаво підготували організатори, нам розповість наша журналістка Івана Слободянюк. Адже вона вже з нами на прямому зв'язку. Івано, доброго раночку тобі. Розповідай, яка програма на сьогодні представлена кінофестивалем «Молодість». І знову доброго ранку, студію, доброго ранку всім, хто прокидається та дивиться «Ранок по-київськи». І в мене, як завжди, для вас цікаві та корисні новини. Я зараз знаходжуся біля кінотеатру «Київ», де відбувається кінофестиваль «Молодість». І вже більш детальніше, які саме заходи у зв'язку з цим будуть відбуватися у столиці, які майстер-класи і де саме їх зможуть відвідати кияни, розповість програмний координатор кінофестивалю «Молодість» Богдан Джук. Богдана, доброго ранку! Я вітаю вас на кінофестивалі. Дякую, доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, де саме будуть відбуватися заходи і майстер-класи і як кияни їх зможуть відвідати? Доброго ранку ще раз. Так, вся наша майстерня талантів, це окрема подія під час кінофестивалю «Молодість», відбуватиметься в Домі культури і освіти «Майстер-клас», який є нашим постійним партнером цієї події. А він знаходиться на Богдана Хмельницького, 57, і там впродовж усього фестивалю від сьогодні до 29 жовтня, до наступної суботи, цілий тиждень проходитимуть по кілька майстер-класів. Дуже різноманітних, про все, що можна дізнатися про кіно, від як молодих режисерів, так і більш досвідчених. Зокрема, молодий один режисер буде Бен Шерок, який був нашим переможцем минулого року. Цього року він у журі, він говоритиме про зйомки першого фільму. Будуть і більш досвідчені режисери, Жак Мартіно з Франції, Фелікс Тісі зі Швейцарії. Буде також спеціальна дводенна подія, це майстер-клас від Німецької асоціації короткометражного кіно «AG Kurzfilm», які проводитимуть такий практичний більш майстер-клас і навчатимуть всім можливим аспектам кіно. І так само від усіх наших головних гостей буде, вони ділитимуться досвідом найкращим, найцікавішим. Тому вони будуть ділитися досвідом, як знімати кіно? Як знімати кіно, як просувати кіно. Будуть також і фестивальні менеджери, і продюсери. Тобто про всі аспекти кінематографу, як робити його і як його доносити до глядача. Про це Дякуємо. Все можна буде дізнатися. Що ж, дякуємо вам. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Івана Слободянюк, яка розповіла про програму кінофестивалю «Молодість». Андрій, от ми з тобою щодня у нашій програмі говоримо про те, що передбачають нам зорі. А от які способи або, може, методи передбачання долі ти знаєш? Знаєш, я знаю, що спостерігають за природою, спостерігають на кавовій гущі, були такі от випадки. А також нещодавно ми говорили, що можна спостерігати за пухнастими котиками, якщо ти пригадуєш цей момент. Так, говорили про таке. А от ти знаєш, що у Сінгапурі довгий час був надзвичайно популярний метод передбачання долі папугами. Птиці, які були головними дієвими особами у цьому ворожінні, обов'язково повинні були бути зеленого кольору. І хоча кожна ворожка проводила ритуал по-своєму, однак зазвичай все починалося з того, що замовник вимовляв своє ім'я, а астролог розкидала карти за принципами індійської космології. Потім клітина з птахом відкривалася, папуга виходив і вибирав карту, яка і визначала стан людини. Щойно карта була обрана, птицю повертали в клітку. Дивно, але один папуга-екстрасенс на ім'я Мані успішно передбачив переможців всіх чвертьфіналів 2010 року FIFA World Cup. Та все ж, незважаючи на славу Мані, астрологія
папуги – не це вмираюче мистецтво, бо ж за останні роки з подібними передбаченнями користуються лише туристи. Папуг у нас, звісно, немає, однак наші гороскопи завжди достовірні та актуальні. Тож, що готують нам зорі на сьогодні, дізнайтеся просто зараз. Овни, сьогодні ви можете отримати нові можливості, скористайтесь ними наповну, інша така нагода випаде вам не скоро. Тільці, позиція стороннього спостерігача допоможе розібратися у складній ситуації. Не занурюйтесь у проблеми, сприймайте сьогоднішні життєві ситуації по-філософськи. Близнюки, в цей день зорі радять вам всі свої дії спрямувати на кінцевий результат. Ваші зусилля обов'язково помітять та оцінять. Раки – вдалий день для складання будь-яких планів. Йдеться як про розпорядок робочого дня, так і про меню сьогоднішньої вечері. Леви – сьогодні можливі неочікувані фінансові надходження. Рідні порадують, тож вечір слід присвятити відпочинку у сімейному колі. Діви – цей день варто присвятити собі чи улюбленій справі. Сьогодні варто уникати негативних емоцій. Терези, зверніть увагу на власне здоров'я, спробуйте позбутись психологічного напруження. Помірні фізичні навантаження будуть вам лише на користь. Скорпіони, приділіть максимум уваги роботі. Положення планет вказує на високу ймовірність вдалих контрактів. Стрільці, корисним буде спілкування з колегами та діловими партнерами. Сьогодні енергія битиме через край і нею варто поділитися з оточуючими. Козероги, в день перед вами відкриються чудові перспективи на майбутнє. Не прогавте їх, бо потім дуже шкодуватимете. Водолії, усмішка стане рецептом вдалого дня. Сьогодні оточуючі будуть особливо чутливими до вашого настрою. Риби, побутові питання слід відкласти. Сьогодні у центрі вашої уваги мають бути нематеріальні цінності. Пам'ятайте, родина, друзі, здоров'я, улюблена справа – найдорожче в житті. Ну, а ми ж пропонуємо залишатися вам у нашій компанії, тому що зовсім скоро у нашій студії з'явиться народний артист України Іван Попович, тож буде цікаво та музично, далеко не відходьте, ми повернемось буквально за лічені хвилини. Карпати дали Україні стільки пісенних талантів, що перераховувати їх не вистачить і пальців на руках. Це незвичайний край. Його діти все життя проносять у собі любов до зелених гір, широких полонин і дзвінких гірських річок. І завжди це почуття звучить у їхній поезії. Саме з Карпат і приїхав колись підкорювати Київ молодий співак Іван Попович. Його вже тоді характеризували як людину з високою музичною культурою, прекрасним глибоким голосом, енергією і гумором справжнього уродженця Закарпаття. Сьогодні він уже народний артист України, про творчий шлях якого пропоную поговорити детальніше. Тож зустрічайте у нашій студії співак і композитор Іван Попович. Доброго вам ранку, пане Іване. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Я думаю, що насамперед, власне, нам потрібно, перш ніж ми почнемо нашу розмову, хочемо продемонструвати нашим телеглядачам ваш новий кліп. Тож, увага на екран. Ми зарає, файний вегіний.
Ось такий от, власне, кліп. Дуже цікавий кліп. Ми хочемо, власне, розпитати вас, як виникла ідея взагалі от створити такий от кліп, хто був засновником такої ідеї? Ну, засновником, звичайно, був гурт «Рокаш». Це моя улюблена група, хоча Іван Попович далеко не рокер. Так, я хотіла запитати, вона така у роковому стилі вийшла. Я є традиційна українська естрада. Ви знаєте, що на українську естраду виходили у свій час, після, звичайно, пісень Ігора Поклада і Юрка Рибчинського, виходили Ротару, Зінкевич, Яремчук і Попович. Це була четвірка, яка перша виходила на традиційну українську естраду. Ну, а що стосується конкретно цього кліпа, то пісня досить дивно писалася. Був творчий вечір у Петра Маги в Палаці Україна. Він мені присилає текст. Я тоді якраз відпочивав там у себе, у Закарпатті. Хоча я вже 30 років в еміграції, в Києві проживаю. Відпочиваєте лише в Закарпатті? Туди їжджу набиратися сил. І ви знаєте, я Петрові телефоную майже перед самим концертом, кажу: «Петя, не виходить музика, я не можу написати». Він прямо в трубку мені плаче, каже: «Там щось у Гаріка Кричевського не виходить, Таня Піскарьова щось не виходить. Я не вірю, Іванку, щоб ти не написав». І з цими словами я ліг спати. На рано пісня була готова. Народилася. Я думаю, кому ж її дати, з ким же ж її заспівати у Палаці України? І я тоді згадав гурт «Рокаш», тому що вони цікаві. Вони цікаві, знаєте, по-перше, керівник їхній закінчив консерваторію у Мирослава Скорика, на хвилинку, як композиторський відділ, Віктор Янцо. А потім їхній директор Іринка, вона настільки активна є дівчинка, що ще не було концерту в Палаці України, вона каже: «Іван Дмитрович, знімаємо кліп на озері Синевір». Отак і виникло. Як довго знімали кліп, до речі? Оцей кліп? Так. Години 4. Ну, кліп виглядає так, ніби це заставка до якогось американського блокбастеру, насправді. Ви знаєте, мені приємно, що тиждень цього він як вийшов, а вже переглядів біля 40 тисяч, Україна вся дивиться. І найбільше це, звичайно, такі приємні відгуки. Ну, більшість приємних відгуків. Неприємних я не читав, не дивився. Так, власне, в нас теж приємні відгуки, тому що вперше поглянувши, досить виглядає незвичайно і досить цікаво. Така сама зйомка, власне, ну, і також музика. Дякую, я найперше дякую телеканалу «Київ». Я у вас був, здається, минулого чи позаминулого року. У вас завжди приємно бути ранковим гостем, і тому щиросердечно вітаю всіх. Дякую, навзаєм. Нам також цікаво бачити і приємно бачити таких гостей. Також хочеться поговорити про співпрацю, власне, з цим гуртом. Ми знаємо, що вона розпочалась ще раніше вас. Це вже друга композиція. Як, власне, ви зустрілись в такій от творчій сфері? Я коли їх вперше почув, гурт «Рокаш», знаєте, і мені сподобалось, він звертається до народних пісень, і він робить їх в своєму стилі. Одні подобаються, другі не подобаються його аранжування, але більшість, вони надзвичайно цікаві. І коли вони до мене звернулися, вже була готова, в мене є така стара моя пісня, яка стала колись ще гімном Закарпаття. Закарпаття моє. Так. Там дуже слова сильні. Анатолій Драгомирецький, покійний, на жаль, вже написав її: «Рідна земля моя, із твого джерела я напився краси і земного тепла. І ту повінь краси людям я віддаю, знали, щоб на землі батьківщину мою, де в цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття моє». Вони записали її, а тоді мені Іринка телефонує, їхній директор, каже: «Пан Іван, вам залишається тільки накласти свій голос і знятися». І ми почали знімати, до речі, самі зйомки робили у моєму рідному селі Осій на Закарпатті, основні. Там дуже гарний мальовничий краєвид. Щодо цієї композиції, знову ж таки, ми вже сказали про те, що вона така більш рокова. Це був експеримент, чи будете і далі продовжувати? Ви знаєте, порадили мені навіть, бо це я зараз готуюсь в закордонну поїздку, заокеанську поїздку, і мені товариш зателефонував з Нью-Йорка і каже: «Мені здається, що тобі варто в цьому стилі попрацювати, і не виключений варіант, що і вийде диск із гуртом «Рокаш».
Тобто будете продовжувати, власне, в такому напрямку? Хочеться продовжувати. Молоді подобається. У Львові є така популярна львівська хвиля, радіо ФМ, Андрій Великий. І вони взагалі досить прискіпливо ставляться для підбору репертуару. Це їхнє, це не їхнє. Ну, як тепер. Це особливо до нас вони ставляться по-своєму, знаєте, але навіть їм сподобалося. Значить, треба в тому стилі можна продовжувати. Багато пісень ви пишете, власне, самі. А як обираєте ті, які вам приносять? Тобто, чи буде вона хітом, чи не буде вона хітом? Я не вважаю себе взагалі композитором. Я просто пишу тоді, коли в мене є натхнення. Але разом з тим такі пісні, скажімо, як «Василина», яка написана ще за життя покійного Володі Івасюка, я йому вперше показував, а вона практично, коли мій творчий хресний Джіджо знаменитий, коли він робив у Львові на Львів-арені робив свій творчий вечір, то вона була хітом number one. Ну, і я, власне, думаю, що можна багато ще спілкуватись про вашу творчість, але хочеться все ж таки наостанок почути буквально куплетик української народної пісні від Івана Поповича. Я зараз їду буквально 28-го вилітаю до Америки. Перший концерт у мене 30 жовтня в Нью-Джерсі. І я думаю, що буду їм співати приблизно отак. Не шкодую за літами, не шкодую за літами, гей, відшуміли вдалині. А шкодую, що не з вами, а шкодую, що не з вами. Там, на Україні, в рідній стороні. Діаспора надзвичайно сумує за батьківщиною, і тому я їм везу свої нові хіти, свої старі хіти, свої свіжі пісні. І привіт від України, від телеканалу «Київ». До речі, я думаю, що вони там дивляться. Ось, до речі, також ще хотілося наостанок буквально уточнити. От така от рокова композиція – це усучаснення такої української музики. Яким ви бачите взагалі сьогодні сучасну українську музику? Найбільше це треба більше звертатися до поезії і до мелодії, конкретизувати, розумієте, щоб не виглядало воно, я це повторююся, але щоб не виглядало, я твій тазик, ти мій унітаз, під дождем твою мать, це на російській, а на українській воно звучить, якщо ти мені зрадиш, мила, я тобі повибиваю зуби, покладу їх на поличку і гірко заплачу. Оце все треба, це всю мішуру треба прибирати. Треба гарну поезію і мелодійну музику. Ми ж мелодисти, ми ж після італійців, а може ми італійців давно вже переспівали. Дякуємо вам, Дмитро, що завітали до нашої студії. Були дуже раді вас бачити. Я ж нагадаю, що про творчий шлях та плани на майбутнє ми говорили з народним артистом України Іваном Поповичем. Що ж, а ми своєю чергою дякуємо вам, наші телеглядачі, за те, що цього тижня ви прокидалися у нашій жвавій компанії. Ми сподіваємося, що це стане вашою постійною гарною звичкою. Однак, якщо ж з якихось причин ви були змушені пропустити наш ефір, не переймайтеся, всі найяскравіші моменти ви зможете поглянути на нашій сторінці у мережі Facebook. А також чекаємось на ваші відгуки та коментарі. А вже завтра рівно о 7-й ранку ми будемо інформувати вас, бадьорити та дарувати гарний настрій. Вам будуть наші чарівні колеги Денис Похила та Марія Черняхівська. До речі, у Маші завтра дебют, і вона дуже сподівається на вашу підтримку. Тож у жодному разі не проспіть. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось!